Пісня десята, долон. Сі другі гетьмани, край суден Ахейських, на всю ніч заснули в тихій дрімоті, но на Атрієнка, царя Гамемнона, і сон не находив, так много він думав. І як муж той Ірин блискає по небі на дощ превеликий, чи на градовину, чи на сніг, що невибіллю побіляє, чи на пащу люту кривавої бійки, так воздихав тяжко Гамемнон Володар. Із глибини серця аж печені рвались, скільки не вдивлявся на табір троянський, стільки дивувався вогням і ліонським, сурмам і сопілкам і людському гаму, а скільки поглядав на судна ахейські, стільки рвав на собі жменями волосся і віддавав дію, серце тяжко рвалось, і одна лиш думка луччою здалася. Піти до Нільєнка не стора старого, чи не зможуть разом у двох пригадати, якби всім данаям порятунок дати? Встав він і сорочку надягнув на груди, взяв на білі ноги виступці хороші, накинув на себе левовою шкуру Довгу аж по п'яти, взяв рати ще добре. Но й на мене лая напав страх, дрімота, і йому навія не йшла, щоб лиха не було Аргеям, що за ним водою утрою прибули, війну затягнули. Він надів на себе пардовою шкуру, пестру та широку, На голові шолом надягнув блискучий, взяв рати ще добре і пішов будити брата, щоб Аргеїв був царем, І в люду славився за Бога. Найшов, що він збрую надягав на себе край судна, і рад був, що його побачив. От до його й мовив мене хоробрий, Що збруєшся, брате? Мабуть, кого хочеш до Троян послати оглядать, но я щось боюсь, що за сеє ніхто не візьметься, що і ти самому врагів оглядати в таку ніч на сеє одважного треба. Аж до його мовив гамемнон Володар. Треба нам з тобою ради, мене лаю, чим можна спасти й рятувати Аргеїв та судна, бо змінив дій думу, він склонився більше к екторовим дарам. Бо я і не бачив, і чути не чув я, щоб хто за один день стільки зробив лиха, скільки зробив Ектор Богомил Ахеям. Хоч не син він божий і не син богинин, зробив, що Аргеї його не забудуть довго. Бо він стільки зла зробив ахеям. Зовиште Аянта, та ще і до мене. Іди прямо к суднам, а я сам старого Нестора розбуджу. Може, й він захоче до сторожі вийти, приказ який дати. Вона його рада слухать, бо в сторожі син його гетьманить, і друг і до мене мірівон. На них ми тільки й звірялись. Аж до його мовив мене лайхоробрий. А як же ти всьому скажеш та порадиш, чи там мені бути і на тебе ждати, чи назад вертатись, коли все їм скажу? Аж до його мовив гамемнон Володар. «Лучше там останься, щоб не розійтися, нам з тобою, стану не одна дорога. Де проходить будеш, окликай, буде їх, зви кожного дружно, по батьку і роду, І до всіх, будь ласка, в серцем не пишайся. Треба працювати і нам, коли дій нам з самого вповиття послав тяжку долю. Подав добру раду та й отпустив брата, а сам пішов живо к нестору старому. Він спав край наміту та чорного судна, і край його збруя пишная лежала. Два ратища з щитом і шолом блискучий. Тут же був і пояс вишитий, що все ним старий перезався, як набій збруївся. Отаманить, тільки старості не було. Він устав, налікоть, голову підвівши, і до Атрієнка сильним духом мовив, Хто там такий ходить, по стану край судна, в таку ніч глухую, коли всі поснули. І чого шукає, чи мула, чи друга? Не крадись до мене, кажи, чого треба. Аж до його мовив гамемнон Володар «Не Ільєнку, а хейська є славо. Се я, Атрієнко, Гамемнон той самий, що його за всіх дій осудив на працю, поки душа в грудях і сила в колінах, блуджу, бо на очі і сон не находить, все на думці бійка та гибель ахейська. Тяжко, я боюся, за Данаї, в дух мій ізнеміг Впадає з серця моє рветься із грудей, і жили дрижать підо мною. Коли ти що мислиш, бо й ти сну не маєш. Так ходім поглянемо, щоб нас насторожі, щоб вона часами, працею втомившись чи сном, і зморившись, не забула чатів. Враги од нас близько, і хто його знає? Може, вони ніччю здумають напасти. Аж до його й мовив нестір Геренійський Славний Атрієнку, царюга Мемноне, не всі ж бодій сповнить акторові думки, які він гадає. Я думаю, лихо ще гірше є буде йому, як Ахілло, одверне від од гніву своє серце миле. Піду за тобою. Там самі розбудим храброго Тедієнка та ще Одиссея, бистрого Аянта і сильного Фільєнка. А ще, якби хто нам побіг та покликав славного Аянта, та ще і до мене, бо їх таки судна далеко, не близько. Мене лаєш, дарма, люблю, споважаю. А ганьбити буду, не в гнів тобі скажу. Він спить і всю працю обернув на тебе. Йому б тепер треба усіх отаманів просить, бо тяжка є нужда наступила. Аж до його мовив Гамемнон Володар Винуй його, діду, при другому разі. Часто він пізниться, працювать не хоче, та й то не з лінивства, не з розуму злого. А так жде на мене, щоб я почав діло. Тепер ранше мене устав, вже і тут був, і я його звати післав, кого треба. Ходім, ми їх разом найдемо коло брами у Сторожі, там я їм казав збиратись. Аж до його мовив нестір Геренійський так ніхто з Аргеїв його й не погудить, як він що їм скаже або що прикаже. Мовив і на себе надягнув сорочку. Взяв на чисті ноги виступці хороші, защібнув на собі червону кирею, довгу та широку, з вовною дрібною, взяв ратище кріпке, заковане міддю, І пішов до суден мідяних ахейських, спершу Одиссея, мудрого мов дія, пробудив з дрімоти стір Геренійський, крикнувши, і голос дойшов його серця. Він знаміто вийшов і до них промовив Хто там такий ходить по стану край суден в таку ніч глухую? Чого кому треба? Аж до його мовив нестір Геренійський Славний Лавертенку, мудрий Одиссею! не гнівись, нещастя сходить на Ахеїв. Ходи, та ще других збудимо та зробим раду, чи втікать нам, чи нам воювати. І Одесей мудрий пішов до наміту, узяв щит на плечі та пішов за ними. Прийшли до Тедієнка. він спав край наміту в збруї, кругом його спала і дружина, і в головах щити все були, а збоку ратища стреміли, і мідь на них сяла. Мов блискавка в і отаман спав їх. Під ним була шкура вола степового, а під головами килимок багатий. Нестір Гарнійський підійшов до нього. Ногою порушив, розбудив і мовив. Уставайте, дієнку, чого всю ніч спати? Забув, що трояни на пригорі стали, край суден, що мало й поля остається. Мовив, і той разом зі сну пробудився і гукнув до його бистрими словами Діду, не всепучий, вічно тобі праця. Чи в нас нема других молодших ахеїв, Щоб вони ходили, кожного гетьма набудили? Ти, діду, вічно невтомимий. Аж до його мовив нестір Геренійський. Ані слова милий. По правді ти кажеш. Є у мене й діти славнії, і много челяді, хто небудь вийшов би покликать. Та тяжка я нужда спала на Ахеїв, тепер на мечі вже на острії стало. Хоч гинути разом Ахеям, хоч жити. Ходиш, та збудили ж Аян та й Фільєнка, як мене жалієш. Ти ж таки молодший. Мовив, і той схопив Левовою шкуру Довгу аж по п'яти, взяв рати ще добре, пішов, побудив їх і привів з собою. Прийшли на те місце, де була сторожа, но там отаманів не сонних застали, там усі з оружжям не сплюче сиділи. Як собаки в дворі овець доглядають, і зачують звіра хижого, що лісом по горах блукає, і крик коло його людський і собачий, і сон їх проходить, то так і сторожі не йшов сон на очі в тую ніч лихую, Вони безупину в поле поглядали, чи не йдуть трояни. Глянув старий Нестір, зрадів, підкріпив їх і до них промовив бистрими словами. Так, милі дітки, стережіть, не спіте, щоб із нас потіхи вороги не мали. Промовив і скочив через рів, по йому скочили й гетьмани, скликані на раду. І Мірявон скочив з несторовим сином, бо і їх гетьмани звали на пораду. Як заровом стали, то й посідали Разом на поляні, де трупів не було. І звідки вже Ектор, губляче Аргеїв, назад повернувся, як ніч наступила, так там посідали і враз розмовляли. Нестір Гаранійський первий почав мову. Хто з вас, мої милі, сам по добрій волі одважиться вийти до Троян хоробрих? Може, деякого ворога піймає, або у троянів, може, що почує. Як вони з собою радяться, чи мислять вони тут остаться, край суден, чи в місто, думають вернутись, побивши Ахеїв? І коли почує, та до нас прибуде здоровим, велика небесна є слава, буде йому в людях і дяка велика. Бо скільки на суднах є в нас отаманів, кожний подарує вівцю йому чорну, дійною з ягнятком, дяка немалая, і скрізь тому місце в учтах і обідах. Мовив, і всі глухо на теї мовчали. Аж до них промовив дивомит хоробрий. Мене серце й думка не сторе охотить, до вражого стану піти до недальніх троян. Но коли хто й ще піде зо мною, в мене й ще прибуде одваги й надії, бо як двоє вийдуть, то вдвох вони й мислять. Якби лучше було, а один як мислить, то й дума трудніша, і одвага слабша. Мовив, і піти з ним немало схотілось. Схотіли обидва храбрії Аянти, схотів Несторенко разом з Мірівоном, Схотів Атрієнко, Менелай Хоробрий, схотів підібраться і Одессей сильний. До Троян. У його вже була одвага. Аж от до них мовив гамемнон Володар Тидієнко вмиде? серцю наймиліший. Вибирай на поміч, кого сам бажаєш, хто видиться лучший. Бо много їх хоче, тільки із поваги лучого не кидай, не бери плохого, на наввагу здаючись, та нарід дивлючись, хоч би він і цар був. Себто він боявся із за мене лая, аж до них промовив дивомит хоробрий. Коли ви даєте набирать самому, то як Одиссея мені позабути, що і серцем мудрий, і душею сильний, до всякої праці ще й палладі любий. Коли ми з ним підемо. Так з вогню і диму обидва повернем, бо він тяжко змисний. Аж до його мовив Одиссей премудрий Нічого ти, Д'єнку, ні хвалить, ні гудить, бо, може, Аргеї і без тебе знають. Ходім, ніч минає, надходить зірниця. Зорі піднялися, і дві часті ночі уже проминуло, третя остається. Мовили і стали збрую зодягати. Хтрасиме Тед'єнку подав двоєострий меч, бо той, бачиш, свого лишив коло суден. І щит і на тім'я шолом дав воловий, Без гребеня й шишки, що ковпаком зветься, І в молодих хлопців голови вкриває. А Тулу лук дав Одиссею, І меч і на тім'я шолом дав ремінний. М'який, на під низу ременем прошитий, крученим, і зверху білими зубами з кабана, і зуби по боках стирчали ряд, а серед був повстею підбитий. Його в Антенора, сина Орменія, добув з Елеону автолік хоробрий, Автолік в Скандії оддав Амфідаму, Амфідам Кіхтирський оддав його молу, мол оддав носити сину Мірівону. І той самий шолом покрив Одиссея. тільки одягнулись у страшную збрую, пішли, отаманів на місті лишили, і їм справа чаплю близько од дороги палада послала, і хоч її ніччю і невидко було, так голос був чутий. І Одиссей радий став молить паладу Учуй мене, дочко Дієва, ти вічно мені в пригоді була, не таївся і я, так і сей раз прихились палладо. Даруй нам у славі до суден вернути, та зробить що важне, для Троян пропаще. За ним став молитись дивомет хоробрий. Вчуй же й мене, дочко Дєва, не збору. Помагай, як батьку мому помагала, в хтивах, де послом він ходив від Ахеїв. Він лишив Ахеїв на річці, Асопі і з доброю вістю ходив до Кадміян, но на повороті зробив дивне діло, З тобою, богине, бо ти помагала. Так і мені нині поможе, дай поміч, а я дам телицю тобі однолітню, свіжу, що на собі ярма не носила, дам тобі ще й роги злотом озолочу. Мовили і вчула паллада ахтина, І ті, помолившись дієвії дочці, пішли, мов два леви, у ніч невидющу по полю, по трупах, по збруї і крові. Но і ектор сильний не давав троянам поспати, до себе скликав самих лучших, які були втроє князі та гетьмани. Хто з вас мені зробить одно діло добре, задари великі, дяка славна буде, той матиме в мене колісню і пару коней, що найкращих на суднах ахейських. Хто зважиться, вічна слава йому буде «Підійте до суден. І там розізнати, чи вони як перше суден доглядають, чи, може, побиті нашими руками, радяться втікати і не хочуть ніччю і сторожі мати, тяжко натомившись. Мовив, і всі глухо на теє мовчали. Аж був у троян сам долон, син Евмида, кликуна, що много мав золота й міді. Сам він невидний був, лиш швидкий на ноги. І у батька був він один на п'ять сестер. Так він і к троянам, і к Ектору мовив Мене серце й думка, Екторе, охотить, підійти до суден і все розізнати. Тільки присягнися і ціпком поклонися, що ти мені коні і колісню мідну даштую, що возить славного Пільєнка. Я недарма піду, жалувать не будеш. Я пройду весь табір, зайду аж до судна, царя Гамемнона». Де в них, може, раду радять, чи втікать їм, чи їм воювати. Мовив, і ціпок той підіймав і клявся. Свідок мені дій сам, Ірин муж гримучий. Ніхто на тих конях їздити не буде із Троян, і ти лиш величаться будеш. Мовив та даремне, тільки розохотив, і він живо звісив тугий лук на плечі, взяв на себе шкуру вовка сіроманця. І шолом, куничий, взяв ратище остре і пішов от стану станок суднам, хоч от суден йому й не вернутись до Ектора з вістю. Вже минув він коні, і військо, і строї, вже ішов він полем, аж його заглянув Одиссей премудрий і мовив к Девмиту От тобі, Девмиде, хтось іде із стану, та не знать, чи судна наші оглядати, чи може з побитих кого обдирати. Так ми оце трохи пустім його мимо пройти, а там живо ми його і зловим, кинувшись, а стане він од нас тікати, так ми його к суднам поженем от стану, Ратищем грозячи, щоб не втік до міста. Мовили й на трупи впали край дороги, а той, нерозумний, мимо і прогнався, і тільки побіг він, як сягають гони мулячі, бо мули заволів скоріші. Коли тягнуть плуга по ріллі глибокій, вони і пігнались, той почув їх тупот, став і думав серцем то, мабуть, трояни біжать, щоб вернути к Ектору і знову. Но коли підбігли, як ратищем кинуть або менш, пізнав він ворогів і кинувсь утікать, а ті її доганять пустились. Як два пси зубатих, до лову привичних зайцяче Оленя наслідять і слідом гонять без устанку, І він списком скаче. Так його Тед'єнко з мудрим Одиссеєм, одбивши од от війська, гнали без устанку. Но коли вже став він підбігать к сторожі, простуючи к суднам, тог дітопал лада й помогла Тед'єнку, щоб ніхто з Ахеїв не вбив його первим, а той був би другим. Дивомит замірив ратищем і крикнув Стій, або я вдарю ратищем у тебе, тобі од моїх рук смерті не минути. Промовив і мимо ратищем ударив. Остріє прогналось понад плече праве, і в землю зарилось. Той став з переляку, задрижав, аж зуби в роті задзвеніли, Весь поблід і тії з задихом пригнались, схопили руками, і він з плачем мовив. Не бийте, дам викуп, багато є в мене золота і міді й кованої сталі, так отдасть вам, батько, викуп незлічимий, як я буду живим на суднах агейських. Аж до його мовив Одиссей премудрий Кріпись і не думай у нас помирати. Скажи тільки правду та розкажи щиро, чого ти от стану до суден забрався в таку ніч глухую, коли всі поснули. Чи грабити хочеш когось побитих? Чи Ектор підмовив усе розізнати, край суден глибоких, чи сам ти се здумав? Аж до його мовив долон і аж трясся. То мене сам Ектор підбив на все лихо. Він мені і коні славного Пільєнка і колісню мідну обіцявся дати, Та й так приневолив всю ніч не Підійте до суден і там розізнати, чи ви, як і перше, суден стережете, чи, може, побиті нашими руками, радитись стікати, не хочете ніччю і сторожі мати, тяжко натомившись. І з усміхом мовив Одиссей премудрий: Немалих же й дарів тобі захотілось коней Еяченка славного, но людям вони не даються запрягать і править, окроме Ахілла, безсмертної сина. Скажи ж мені правду. Та розкажи щиро, де ти, сюди йдучи, Ектора покинув, і де його збруя, і де його коні, де у троян других сторожа й роздих. Та як ваше військо радиться, чи мислить воно тут остаться край суден, чи в місто, думає вернутись, побивши Ахеїв? Аж до його мови вдолон Евмеденко. Все тобі розкажу по щирій правді. Ектор, сам зі всіми, що є отаманів, радиться край іла, славного могили. Подаль од війська. Сторожі питаєш, та її нема в нас, стан не стережеться. Лиш ті, що на полі вогонь розкладають, не сплять по неволі і один другому радять стерегтися. Помагачи наші, вони сплять, троянам отдали сторожу, бо в них не так близько і жінки, і діти. Аж до його мовив Одиссей премудрий Як вони? Чи поміж троянським народом сплять, чи, може різно? Скажи, щоб я відав. Аж до його й мовив долон Евмеденко. Скажу тобі і все я по щирій правді. Отам, коло моря, кари та пивони, лелеги, кавкони і славні Палазги, а там коло хтимбри мізи та лікійці, кіні їх хвериги і міони кінні. Та нащо мене вам про те і питати? Як хочете тільки до Троян пробратись, хтрики, як прибули, такі сплять особо. І Івоненко у них отаманом. У нього й найлучші і найкращі коні, і білої масті, і скорі, як вітер, колісня у нього з золота та срібла, а збруя на ньому дивитися диво. Золота, чудесна, її зодягати не смертному люду, а Богам безсмертним. Скажіть мене вести на бистріє судна або тут зв'яжіте, оставте на місці, поки не підете, самі не найдете. Чи я казав правду, чи може неправду. Аж до його грізно дивомит промовив Ні уже долоне, хоч ти й добре мовив, Та жити не думай, коли в руках наших. Бо як ми сьогодні тебе живим пустим, так завтра ти знову, край суден Ахейських, будеш підглядати або воювати. Коли ж ти у мене згинеш під руками, тоді вже не будеш вередить Аргеям. Мовив, і той тільки взяв за підборіддя, щоб його благати. Він його і вдарив, мечем через шиї, розтяв йому жили. Голова у порох з белькотом звалилась, і вони забрали і шолом куничий, і лук, і вовчину, і ратище довге. І Одисей мудрий та палладі, вверх підняв рукою і до неї мовив Се тобі, богине, тебе на Олімпі первуємо молим із богів, веди ж нас до Хтрицького війська. Коней і спочинку. Мовив і, ще вище добичу піднявши, намерику звісив і поклав ознаку Змерикових вітей та із очерету, Щоб темною ніччю йдучи не минути. І знову пустились по збруях і крові, прибули до краю, до хтрицького стану. Там все військо спало з морене, І збруя край його лежала на землі гарненько в три ряди. Й прикажнім готові її коні. Рис посередині спав край його коні, прив'язані були до задньої скоби. Одиссей побачив, так див миду мовив Се той девомиде, і се того коні, що долон убитий нам про його мовив. З'явиш свою силу, не годиться дарма, стоять із оруж'ям, хоч коней одв'язуй, хоч бери їх бити, а я візьму коней. Мовив, і паллада дала тому силу, і став він рубати кругом і ті гибли, і тяжко стогнали, земля кривавіла. Як Лев, постарігше опущене стадо, кидається люто на та овечок, то так і на хтриків кинувся Тед'єнко і вбив їх дванадцять. А одессей мудрий, кого лиш Тедієнко мечем лишив духу, Він хватав за ноги і волік із ряду. Бо мав він на мислі, щоб бистрі коні могли іти тихо, щоб не побоялись іти через трупи, як ще незвичайні. Аж дойшов Тедієнко і до отамана, і його він духу тринадцятим збавив. В його сон недобрий став над головою, в тую ніч паллада наслала Іненка. сей тим часом кинувся до коней, взяв їх на оброті – Вивів їх із стану, ганяючи луком, бо батіг хороший, з колісні він мудрий, забув захопити, і свиснув, даючи ознак дивомиду. Той іще там думав, що б йому зробити, чи колісню взяти, де збруя лежала, вести або нести, на себе піднявши, чи у многих триків душі одійняти. Аж коли він серцем розважав к дивмиду, З'явилась паллада, і йому сказала. Пора вже вертатись, ти, дієвий сину, до суден глибоких, щоб тебе не гнали, коли із богів хтось троян тепер збудить. Мовила, й пізнав він, що голос богинин. Вони верхи сіли, Одисей ударив луком і пігнались до суден Ахейських. Ну й Аполлон сильний чатував недарма, і тільки Стедієнком побачив палладу. Він пустився, гнівний, в троянське є військо, збудив і поконта хтрицького гетьмана, племенника риса, і він пробудився. Бачить, пусте місце, де коні стояли, І людей побитих, що дух і спускали, Він почав ридати і родича звати. Піднялась тривога і крик у троянів, і всі дивувались страшенному ділу, що тії зробили і втекли до суден. А ті, як пригнались, де вбили долона, Одиссей премудрий спинив коней бистрих, А Тид'янко скочив, кривавою збрую подав Одессею, знов на коні скочив, Ударили коней і коні пігнались до суден глибоких, куди їх тягнуло. Нестір перший тупо зачув та й промовив «Милі отамани і князі Аргейські. Брешу, чи не брешу, а по серцю скажу. Чутно мені тупот коней безстроногих, коли б тоді в був та Одесий мудрий, та ще б коли гнались на конях троянських, на щось мені страшно, щоб їм хоробрим лиха не дісталось з троянського шуму. І ще не скінчив він, як тії пригнались, скочили на землю, і всі так і раді, за руки стискали, словами вітали. Нестір Геренійський первий запитався Скажи, Одисею, ахейськає славо, де ви взяли коней, чи встану добули у Троян, чи Бог вам дарував небесний? Бо тяжко палкії, як сонячні стріли. Не раз я вже бився з троянами дарма, не сичу край суден, хоч уже й постарів. Но в них таких коней не знав і не бачив. Певне вже, що Бог вам дарував небесний, бо опох вас любить. І дій хмароходний, і дієва дочка. Сивока Павлада. Аж до його мовив Одиссей премудрий. Не сторені Лєнку, а хейська є славо. Та Бог, як захоче, то вже, мабуть, лучших коней подарує, боги тяжко сильні. А сі що питаєш, все коні новії, хтрицькії. Царя їх дивомет хоробрий убив і дванадцять його отаманів. Та ще коло суден тринадцятий згинув, що його на огляд до нашого стану послав було Ектор. І другі трояни. Промовив, і кінь ми через рів пігнався, радий. І з ним раді кинулись Ахеї, і тільки прибігли к наміту тед'єнка, коней на хороші повіддя узяли, до ясел прип'яли, де другі коні, дивмидові були і пшеницю їли, А зброю долона Одиссей на судна положив, допоки не вдарять Павладій. Тоді саме в море пішли і от поту обмили коліна і шию, і стегна. А коли їм хвиля морська от поту обмила їх тіло і дух освіжила, вони ще раз мились у ваннах тисових, і, як ще раз змились, маслом намастились та й сіли до столу і стали палладі із повної чаші вино проливати.